Страждають і мирні мешканці на підконтрольній Україні території Запорізької області. Ворог продовжує цинічні злочинні обстріли цивільних об'єктів, забираючи життя ні в чому невинних людей. Трагедія в селі Новософіївка. 5 грудня смертоносні ракети поцілили і по населеним пунктам Запорізької області. Так, в селі Новософіївка вбило родину. Наталя в цей час разом з чоловіком заїжджали в село. Зі своєї автівки люди побачили жахаючу картину. Летіла ракета. Із-за посадки, не знаємо, з якої посадки, відкіль летіла, десь відтіля. Перша вилетіла, полетіла. На Запоріжжя втора падає ракета в село. Так, розворот, діла і падає в селі. І третя через минуту. То летить на Запоріжжя. Внаслідок удару на місці загинула пара пенсіонерів, а їхній син з невісткою та дворічною дитиною потрапили у лікарню. Молода сім'я мешкає у сусідньому селі. В той роковий вечір вирішили навідати батьків. Вже прощалися на вулиці, як прилетіло. Родичі погибли на місці. Не знаємо, чи приїхали діти, чи уїжджали діти. Син з невісткою, з дитинкою, дитині около двох. Як вони в состоянні? Це не знаю, а батьки погибли. Це мій кресник Артур. Він півгоду чи скільки він був на передку. Він воював. У нього троє дітей. І на війні не погиб, а тут біля матеріної хати покалічили. Не знаємо, чи живий, чи не живий, що там з ними десь. Ракети пошкодили приватні будинки мирних мешканців. Дар'я гуляє у подвір'ї з візочком та намагається відійти від шоку. У момент прильоту вони з крихіткою перебували у власному будинку. Спасла, можете обойти от з тої сторони. 15 минут назад, перед тим, як прилетіла ракета, закрила окно кусок железа. От, грубо говоря, ми стоїмо здесь з вами розговорюємо, благодаря тому куску железа. Окна всі вибиті, все вибито, все розбито. Ребенку полгода. Чоловік Дар'ї Анатолій того дня вирішив про всяк випадок позакривати вікна металевими пластинами. Тільки заколотив оце вікно, через 15-20 хвилин зайшов в хату грітися і вибух. Будинок подружжя, як і сусідський, потрощений уламками. Від вибухової хвилі повело вхідні двері. Але люди евакуюватися не збираються. Говорять, нікуди. Тож житимуть тут і далі. А вдома, зараз позабиваємо окна. Куди нам нікуди йти? Куди-то їхати за границю, а смисл, кому там потрібно? Наразі про стан постраждалих відомостей немає. Сподіваємось, родина, що отримала поранення, оговтається, адже на батьків та маленьку сестричку вдома чекають інші діти.